Душить, б'є та знущається. 9-річний хлопчик тероризує увесь 3-й клас. Душив, двох душив. Артуру і директор школи це чула. День боротьби зі СНІДом. Як у Кривому Розі живуть ВІЛ-інфіковані люди? Ретровірусна терапія приймається кожен день. Схеми бувають різні. Місія – врятувати собаку. Журналісти першого міського дістали пса з відбійника. Подробиці цих новин – далі. Я вітаю усіх про головні події першого дня зими, який у Кривому Розі видався похмурим і дощовим, розкажуть журналісти нашого телеканалу. У студії працює Наталя Болдинська. Скандал у школі. 9-річний хлопчик тероризує увесь 3-й клас. Саме так кажуть батьки інших дітей. Конфлікт виник у 121-й школі. Вже тиждень учні 3-го класу не ходять на заняття, бо батьки бояться за їхнє життя. А ось мати буйного хлопчика каже, її син нікого не ображає. У конфлікті розбиралася Карина Гутяр. Душить, б'є та штовхає. Саме так знущається 9-річний хлопчик над своїми однолітками, каже Тетяна. Її онука навчається у 3-му класі. Через буйну дитину не ходить до школи, як і інші 20 учнів. Батьки відмовилися проводити дітей на заняття, бо переймаються за їхнє життя. Говорять, хлопчик неодноразово погрожував своїм одноліткам. Душив, двох душив. Артуру і директор школи це чула. Вона каже, я думала, що це, мов, родителі наговорюють. У кінці вже було. Кінець учебного заняття. В общем, вона що з мамою там розмовляла, і Глеб же стояв і каже: я б, каже, Артуру горло б перерізав би. Сама мати школяра увесь час чергує біля класу. Вона говорить, її син нормальний і нікого не ображає. З 1 сентября я сказала, назвіть хоч один примір, коли мій дитина підійшов, кого-небудь ударив. Да ні одного. Да, були, коли здачі дали. Да ні одного не було. І у мене є відео, яке діти грають, і все нормально. І зараз два дитина ходять в школу, і нормально. І вони в шашки, і во все грають, і бігають, і все. Цей хлопчик у школі новенький. Він навчається тут всього 3 місяці. Директор коментувати конфлікт відмовляється. Говорить, намагаються домовитися з батьками, вирішити питання мирно, але ті вимагають перевести учня на домашнє навчання. Що робити? Дуже складне питання. Так, батьки не відвідують з понеділка 22 учня. З 27-го з понеділка листопада не відвідують школу за заявами, в яких окреслили конкретну причину. А ось у відділі освіти Покровської райради радять батькам звернутися до поліції. Бо самі чиновники не мають права змусити матір хлопчика залишити школу або перевести його на домашнє навчання. Хоча б одна заява в поліцію від батьків є? Ні. Які питання до нас? Я ж не можу виконувати обов'язки за батьків. Для того, щоб ми приймали рішення в якоїсь площині правовій, потрібні якісь підстави. У нас зараз підстав нема. Вже тиждень з 25 учнів навчається лише 3. Один з них – той самий хлопчик-дебошир. Батьки налаштовані і надалі не приводити дітей до школи, поки не вирішиться питання з переводом буйної дитини. Карина Гутяр, Віктор Зубченко, перший міський. Москва знову диктує свої правила. Відтепер у всіх храмах Української православної церкви Московського патріархату обов'язково будуть згадувати ім'я патріарха Кирила, голови Російської православної церкви. Того самого, який декілька років тому назвав війну на сході України священною. Таке рішення прийняли на архієрейському соборі Російської православної церкви, що днями відбувся у Москві. Крім того, в російській столиці погоджуватимуть устав українського представництва Московського патріархату. Хоча раніше все вирішували на місці на зборах місцевого духовенства УПЦ. Представники Київського патріархату, які давно ратують за створення єдиної помісної церкви в Україні, категорично негативно ставляться до цього нововведення. Ми вважаємо, що патріарх Кирил є глашатаєм руського міра, і ми сьогодні бачимо, що цей руський мір приніс на нашу українську землю, як в Криму, так і на Донбасі, в Луганську. І тому те, що вони будуть поминати патріарха Кирила, свідчить ще раз про те, що вони є частиною Московської церкви, не української, московської.
До зими готові. Наразі місто має 130 одиниць снігоочисної техніки. Вантажівки, грейдери, трактори та екскаватори. 40 презентували для містян біля стадіону «Металург». За кошти, які були виділені ще у 2016 році, місто закупило близько 20 нових машин та навісні прилади для них. А саме снігоочисники, ковші, відвали та дорожню фрезу, яка може прибирати мокрий сніг. Зокрема, 9 нових фордів, які ще й одразу посипають слизький асфальт. В один вміщується 10 тонн матеріалу, яким посипають дороги. На все витратили близько 100 мільйонів гривень. Останні троє суток ми вже почти 300 тонн посипочного матеріалу на основній магістралі міста фактично зрасходували. В основному це дороги для движения транзитного транспорта. Сегодня в основном вы можете ее видеть в ночной период времени. Почему в ночной? Потому что в дневной при нуле все проезжие части в нормальном состоянии. Ночью, когда объем транспорта на основных магистралях уменьшается, успевает приморозок, маленький небольшой гололед. Поэтому она в основном сегодня работала в ночной период времени. Нагадаю, в ніч проти 29 листопада у Кривому Розі пройшов дощ і вдарив мороз. Зранку проїжджі частини і тротуари були покриті льодом. У міськраді запевнили, що тієї ж ночі на дорогах працювала техніка і посипала слизькі ділянки. Але люди скаржились, на роботу їм довелося не йти, а буквально ковзати. Погано припаркувався. Водій легковика заблокував двері під'їзду. Люди не могли вийти з будинку. Трапилося це увечері 30 листопада у Металургійному районі. Мешканці багатоповерхівки викликали поліцію, бо не могли потрапити до своїх осель, а також вийти на вулицю. Автівка підперла вхідні двері під'їзду, чим заблокувала жителям дев'ятиповерхівки прохід. Поліцейські не змогли встановити власника горе-машини, тому викликали евакуатор, який і відвіз авто на штрафмайданчик. А от машина припаркувалася сюди, що не вийти, не зайти. Ми не знаємо, чия це машина навіть. Цього року у Кривому Розі зареєстрували близько 1000 нових ВІЛ-інфікованих. Усього в нашому місті проживає 10 тисяч ВІЛ-позитивних людей. І тільки половина з них приймає терапію. І це офіційна статистика. Скільки насправді криворіжців мають ВІЛ, можна лише здогадуватися. 1 грудня у світі відзначається День боротьби зі СНІДом. Олена Трунова розкаже більше. Життя зі СНІДом можливе. Це доводить власним прикладом ВІЛ-позитивна Наталя. 16 років тому вирок «хвора» перевернув її життя. Але вона каже, головне – змиритись з діагнозом і щодня приймати терапію. У неї велика родина, 5 дітей, з яких 2 – інфіковані. Сама працює з такими, як вона, у центрі довіра. Ця ретровірусна терапія приймається кожен день. Схеми бувають різні. Допустим, я приймаю утром і вечором, вот, в одно і то же время, без перерыва. І здаю регулярно аналізи. Аналізи показують, що все у мене добре, у мене імунна система, як у здорового чоловіка. Лікарі запевняють, головне вчасно дізнатись про хворобу, тому рекомендують періодично робити тест. Нам потрібно на сьогоднішній день зробити 2 речі. Потрібно протестувати людей, щоб люди прийшли, протестувалися, узнали о своєму статусі. Якщо вони не ВІЧ-позитивні, рассказать им, дать им информацию, как не инфицироваться. А те люди, которые ВІЧ-позитивные, они должны начать лечение, для того, чтобы они сами могли жить и не инфицировать других. До дня боротьби зі СНІДом у Палаці культури «Металург» кожен міг безкоштовно пройти тест на ВІЛ. Тих, хто забажав, виявилось багато. Хто ще не встиг, може це зробити у центрах СНІДу. Їх у нашому місті 4. Грузиться Play Market, встановлюється на телефон, і можна пройти цей тест, і він показує риск інфіцирування, і по GPS-навігації показує ближче пункт тестування. Студентам відомо, що СНІД в основному передається статевим шляхом. Але що це саме за хвороба і як воно впливає на організм людини, виявляється, знають не усі.
спит это, когда происходит половой контакт не в очень правильных действиях, так сказать. Но о самом заболевании вам можете рассказать? Нет. Під час благодійного аукціону кожен міг купити вироби з паперу або ж пряники ручної роботи. Гроші підуть на лікування ВІЛ-інфікованих дітей. Які успіхи дуже свіжі, тільки-тільки привезли під концерт. Такі от замечательні лоти. Стоїмость одного пряника 10 гривень. Подібний концерт проводять вже вшосте, сам аукціон – вдруге. Нагадаю, до Дня боротьби зі СНІДом провели акцію «5 ЗМІ за 5 днів». Усі криворізькі журналісти мали змогу безкоштовно пройти тести. Олена Трунова, Олег Нікітін, Перший міський. Закон, честь і гідність. До Дня прокуратури України привітали правоохоронців міста. На урочистостях були присутні керівники всіх прокуратур Кривого Рогу, а також Криворізького району. Відзнаки за досягнення особисто вручали очільники райрад, а також представники міської влади. Закон, честь і гідність – ці слова, зображені на гербі відомства, є основним принципом здійснення професійних обов'язків працівниками прокуратури. Снікерс ММДМС та Чупа-Чупс у Саксаганському районі організували свою шоколадну фабрику. Це фестиваль для дітей з обмеженими можливостями. Його назва – «Повір у себе». Цьогоріч на свято завітало майже 40 дітей з обмеженими можливостями. Про веселі конкурси, солодощі та шоколадні сюрпризи розкажуть наші кореспонденти. Шоколадна фабрика хоч і не має свого Чарлі, натомість за два десятки аніматорів у костюмах Снікерса, ММДМС, Мікі Мауса та Чупа-Чупса. Конкурси були теж тематичні, Михайло став кращим у двох. Зав'язав швидше за всіх стрічку та зробив пиріг бабусі. Я кожен рік так ні одного року не пропускаю, мені це дуже сильно подобається. Атмосфера мені подобається, як-то тепло, уютно, так скажемо, всі улыбаються. Матір хлопця каже, діти з обмеженими можливостями часто сидять вдома. А такі фестивалі – це привід вийти на вулицю та знайти нових друзів. Дуже добре, що організовують такі мероприятия, такі праздники для дітей, тому що багато діти сидять вдома, не виходя на вулицю, не видя, може, якоїсь радості, позитива. Фестивалю «Повір у себе» вже 10 років. Його проводять за гроші небайдужих спонсорів. Цього разу всім дітям подарували солодощі. Тут участвують дітки, які вчаться вдома по індивідуальній програмі. Їх у нас сьогодні на нашому празднику 36 чоловік. Відповідно, була підготовлена програма, кожен рік програма змінюється. Сьогодні у нас в програмі йде саме шоколадна фабрика, ну, з участям, звісно, і спортивних, розвлекальних мероприятий. Гості фестивалю розповідають, зазвичай на свято приходить більше дітей, але у зв'язку з похолоданням багато захворіли. Олена Трунова, Олег Нікітін, Перший міський. Місія врятувати собаку. До редакції Першого міського звернулися телеглядачі, які вже добу слухали відчайдушне виття тварини. Пес провалився у відбійник. Там він просидів зо дві доби. Рятувати чотирилапого ніхто не хотів їхати, але наші журналісти таки наважилися. Що з того вийшло? Дивіться у репортажі Миколи Неручика. Дві доби у відстійнику, в крижаній воді та без харчів. Витягувати собаку приїхали всі, окрім рятувальників. І навіть рудий кіт. Ну, собака впала сюди, оцю споруду, я не знаю, що це, ну, вже другі сутки вона пищить. Я б поліз би, ну, як? Я ж сам, глибина, і бачите, вода, от, ну, ви бачите, як вийшло. Я ходив, ось, ось вона пищить, кричить, от, і теж подивляться люди, і не можуть, це саме. Вона почула, що люди, і вона кричить, проситься. Місцеві підгодовували тварину і навіть ласкаво називали її «Чорненька». Дістати її самотужки пенсіонерам не в силу. Рятувальники відмовилися їхати. А журналісти Першого міського стали останньою надією. Воно хліба сам кинув. Кинув хліба, вона що, вона не зостане. Вона в воду паде, плаває, а я ж її не витягну. Ну та підожди, зараз можеш витягнути. Озброївшись мотузкою та гумовими чоботями, вирішили рятувати собаку самостійно. Thank you.
Година зусиль, і ось песик на волі. Це, як не крути, добрий знак, адже 2018-й – це рік собаки. Микола Неручик, Олександр Бондаренко, перший міський. Нехай останній місяць цього року буде сповнений таких же добрих знаків. Ви дивилися інформаційний випуск першого міського. Підсумки тижня у суботу, як завжди, підведе Юлія Ємельянова. А Іван Дучак розповість про найактуальніші новини вже з понеділка. Я, Наталя Болдинська, бажаю усім тепла та затишку і до зустрічі в ефірі.